Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Черговий етап пом'якшень. Від п'ятниці Україна буде переходити до адаптивного карантину. Про це в ефірі одного з українських телеканалів заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Рішення планують ухвалити на засіданні уряду в середу. За словами прем'єра, це буде другий етап послаблення карантинних заходів. З 22 травня хочуть дозволити рух транспорту, проведення служб у храмах за умови одна людина на 10 квадратних метрів, а з 25 травня, ймовірно, відкриють і дитячі садки. Ми дозволимо рух міського і приміського транспорту, наземного транспорту. Ми дозволимо проведення спортивних змагань. Ми також відкриємо готелі, окрім хостелів, і роботу готелів дозволимо без роботи ресторанів і басейнів. І з 25 числа, тобто ми беремо ще час на технічну підготовку, уряд дозволить роботу дитячих садочків, а також роботу метрополітену. В тих містах, де буде дозволяти епідеміологічна ситуація, тут уже будемо працювати спільно з місцевою владою. Однак старт кожного нового етапу карантинних послаблень буде залежати від епідеміологічної ситуації, яка в кожному регіоні різна, кажуть у МОЗ. Тому в міністерстві розробили критерії, за якими впроваджуватиметься модель адаптивного карантину в різних регіонах країни. Один етап від одного відділяють 10 днів. Тож зараз мапа поетапних пом'якшень карантину в країні виглядає так. 22 травня, 1, 10 та 21 червня. Ми вводимо етапи пом'якшення. Кожен етап буде відповідати 10 дням і починатися це буде з 22 числа. В чому відмінність? Ми запроваджуємо три критерії щодо захворюваності на коронавірусну хворобу і розповсюдженості. Які це критерії? Це захворюваність за останні 7 днів на 100 тисяч населення, це заповненість ліжок в лікарнях, які лікують хворих на коронавірусну хворобу, вона повинна не перевищувати 50%. І ще один критерій – це кількість тестувань, які проводяться відповідно в кожному регіоні. Вже тиждень, як уряд послабив карантинні обмеження і дозволив відкрити ресторани та кафе. Але пообідати чи почаювати можна лише в тих, які мають літні тераси. Серед обов'язкових правил їхньої роботи – дотримання дистанції між столиками та розміщення під однією парасолькою не більше 4 осіб. Як дніпровські заклади харчування повертаються до нормального життя і чи багато клієнтів на відкритих майданчиках, дізнавалися наші журналісти. Випити каву на відкритій терасі або взяти її з собою. Саме так з послабленням карантину дніпряни можуть насолодитися улюбленим напоєм. У травні минулого року на літніх майданчиках кафе та ресторанів Дніпра ніде було яблуко впасти. Зараз лише поодинокі відвідувачі, говорить керівник однієї з дніпровських кав'ярень. Люди ще немножко опасаються. Ми пропонуємо присісти, ми пропонуємо посидіти в тіньочці, скажімо так, на чистій літній площадці серед цветов ярких каких-нибудь, чтобы люди хоть как-то немножко набирали позитивные эмоции, но, увы, это не работает. Однак справжні поціновувачі чаю та ароматної кави з нетерпінням чекали пом'якшення карантинних правил. І лишень дозволили роботу відкритих терас, пішли посмакувати та набратися позитивних емоцій. Весь карантин, поки не почались послаблення, сиділи вдома, нічого не робили, чекали, коли можна буде хоч кудись приїхати, чого-то поїсти вкусного. Дуже радий тому, що відкрилась площадка, що тепер можемо попити чай і насолоджуватися. Однак журилися через закриті заклади харчування не лише містяни, а й працівники кафе та ресторанів. Процесу приготування кави, аромату свіжозмелених зерен та збитих віршків – цього не вистачало на карантині баристі Інні. Всередині кав'ярні зараз порожньо через заборону. Однак жінка із задоволенням обслуговує гостей за літнім столиком і варить містянам каву, яку вони забирають із собою. Дуже скучала, звісно, приємно вийти, коли всі чекали, я чекала теж цього моменту, щоб вийти і дарити радість людям. Чергові послаблення карантину торкнулись і роботи ресторанів. Відтепер за столиками можна сидіти в чотирьох, не враховуючи дітей. Випити кави та насолодитися свіжим повітрям два місяці мріяла пані Наталя. Вже засиділись всі вдома, скільки можна. Хочеться вже, к сожалению, погода не завжди радує, але хочеться вже на сонечко погрітися. Я більше всього скучала за хорошим кофе. Это прям то, без чего я не могу начинать свое утро.
Але послаблення не означають вседозволеність. Заклади громадського харчування мають дотримуватись певних правил. Дистанція між столиками – 1,5 метри, персонал у масках та рукавичках. А для відвідувачів на вході – дезінфектори. На самом деле гості немного напугані ще. Ми приймаємо всі максимальні міри. Дезінфіцируємо столи, стулья спеціальним раствором. Серед обов'язкових правил роботи літніх терас, кафе та ресторанів – температурний скринінг співробітників перед початком робочої зміни. Заборона давати меню в руки клієнтам. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Доплати лікарям. Працівники медзакладів Дніпропетровщини, які працюють з хворими на COVID-19, отримують грошові надбавки від держави та з обласного бюджету. За квітень обласні премії та доплати від НСЗУ вже отримали працівники швидких. На черзі – фахівці інших лікарень. Зокрема, гроші вже отримав 271 співробітник обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. Вже більше половини медичних працівників нашої області отримали від області премію, яка розраховується в розмірі 4-4,5 тисячі гривень. Щодо державних премій для медичних працівників, вже більше 270 працівників екстреної швидкої допомоги отримали, згідно з контрактами НСЗУ, премії за квітень місяць. Без компонентів та препаратів крові не обійтися. Попри карантинні обмеження, обласна станція переливання працює щодня. Кров завжди потрібна для невідкладних операцій. Донорів вже приїжджає на станцію переливання вдвічі менше, ніж до карантину. У яких компонентах та препаратах крові наразі є потреба, з'ясовувала Юлія Демченко. Карантинні обмеження змусили не тільки сповільнити ритм життя, а й скоротити запаси препаратів у обласному банку крові. Поки, кажуть, їх вистачає, бо планові операції лікарні зараз не проводять. Однак кров постійно необхідна для невідкладних хірургічних втручань – онкохворим, породіллям, постраждалим у ДТП. Донорів у нас зараз небагато. Буває, день на день не схоже. Буває 30 донорів, буває 50. Про те, що компоненти та препарати крові необхідні постійно, нещуток знає Семен. Він вчиться у медакадемії, працює медбратом і майже щомісяця приходить поповнити банк крові. Його друга позитивна, нерідкісна, потреба у ній є завжди. Я здаю регулярно, кожен місяць приблизно. Позвонили і прийшов. З курсу третього просто кажу, здаю кров. З 18 років здає кров і Дмитро Перекута. Колись давно, згадує, потребувала допомоги маленька донечка його приятеля. Спочатку допоміг дівчинці. Тепер залюбки ділиться своєю першою позитивною з усіма, хто потребує. Приходив сюди, люди приходили зі сторони, просили, да, здавав. Тобто кому-то треба було в якусь лікарню. Там, то ли беременним, то ли маленьким діткам. Під час карантину, зазначають на станції переливання, кількість донорів зменшилася чи не вдвічі. Раніше брали по 70-100 доз на день, зараз по 30-50. Більше крові вдається зібрати, якщо їдуть до районних лікарень. Поки, запевняють, запасів вистачає. Щоправда, як і раніше, замало першої негативної. Препаратів та компонентів крові знадобиться вдвічі більше, коли карантинні обмеження знімуть і лікарні поновлять планові операції. Ми приймаємо всі групи. Наприклад, така сама найбільше людей із другої позитивної, то і хворих найбільше таких. Але ну, це все таке непередбачена ситуація. Якщо в лікарню попадає хворий із першої негативної або з четвертої негативної, а в нього тяжка якась ситуація ургентна, то й переливати треба багато. Про графік роботи станції переливання і про потреби банку крові завжди можна дізнатися у соціальних мережах. Фахівці стверджують, з кожним роком почесні донори України молодшають. На Дніпропетровщині це звання мають майже 9 тисяч мешканців. Почесні донори вже молодіють, які активно здають плазму. Плазму можна частіше здавати раз в дві неділі. І вони швидше можуть здати 60 плазмодач і отримати звання. А у заслужених донорів, які здали сотню максимально допустимих доз крові або плазму, в області всього 24. Утім, поповнити їхні лави можуть усі, хто заради порятунку життів захоче ділитися частинкою себе. Юлія Демченко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 2 тисячі дерев висадили весною у Дніпрі.
Нові рослини висаджували на місці видалених аварійних, кажуть у КП «Зеленбуд». Зокрема, на вулиці Гідропарковій саджанці з'явилися замість старих тополь, що завдавали клопоту місцевим мешканцям. А на площі Троїцькій та одноіменній вулиці каштани, які росли до реконструкції, замінили липами і грабами. Так вирішили урізноманітнити місцевість. На житловому масиві «Перемога» висадили півсотні нових кущів. Більше половини – це хвойні рослини. У комунальному підприємстві зазначають, озеленюючи прибудинкову територію, вони спираються на побажання мешканців. В цьому році висадили десь 1900 дерев. Це і міські об'єкти, і прибудинкові території. Ну, більшість це дерев було висаджено на прибудинкових територіях. Висаджували липи, клени, гостролисті, явори, гробину і платани. На цьому в мене поки що все. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.